Христос воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, у сьогоднішньому Євангелії ми почуємо, як Господь хотів випробувати віру своїх учнів, запитавши їх, чи не хочете і ви відійти? Симеон, Петро ж відповів, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірили та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Отже, будемо і ми, возлюблені, вірити вірою апостола Петра. Сьогодні Свята Православна Церква прославляє мученика Ісидора, який жив в середині 3 століття, і блаженного Ісидора Твердислова, Христоради Юродивого, ростовського чудотворця, про якого дізнаємося із 15 століття. А також відзначається День пам'яті святителя Микити, єпископа Новгородського чудотворця, Києво-Печерського, який відійшов до Бога у 1108 році. Цей дивний святий, життя якого згадує сьогодні Православна Церква, з юних літ вступив на чернечий шлях до Києво-Печерського монастиря. І всупереч порадам досвідченого ігумена відразу вирішив понести подвиг затворника. Проте на початку своїх духовних подвигів святий Микита багато постраждав від диявола. У печерному затворі той з'явився подвижнику і під виглядом Янгола промовив: «Ти не молися, а лише читай та повчай інших, а я буду молитися за тебе». Хто знає, що б сталося з ним, якби не побачили його ледве живим інші подвижники Святої Лаври. Постом та молитвою вони відігнали диявола і не дали йому володіти душею майбутнього святого. Отримавши такий духовний урок, подвижник покаявся і з того часу проводив життя у смиренні та покорі до старших. З роками, відчуваючи зміни у душі Микити, Господь прославив свого подвижника, сподобивши його бути обраним у єпископи на Новгородську кафедру, на якій він 13 років самовіддано піклувався про вірену йому паству та був прославлений від Бога даром чудотворіння. Сьогодні з Ним Ангела ми сердечно вітаємо наших братів та сестер, які мають імена Петро та Микита. Много є вам літ! А ми повинні пам'ятати, наші храми – це місця, де в першу чергу ми єднаємося з Христом через причастя. І в цій якості святі церкви будуть необхідними до другого пришестя, оскільки сама літургія буде відбуватися, доки Він прийде. –